Як не потрапити на гачок шахраїв? Поліцейські офіцери громад Буковини розповіли, що робити при дзвінках інтернет-аферистів. У період воєнного стану на території Чернівецької області значно зросла кількість випадків онлайн-шахрайства, повідомляють у Національній поліції. Шахраї вигадують різні методи збагачення. Користуються вразливим станом громадян, зловживають їхньою довірою та спустошують банківські рахунки. Щоб якомога більше людей дізналось, як не потрапити до пастки аферистів, офіцери поліції відвідали автовокзали, магазини, лікарні та інші людні місця області. Поліцейським відділенням номер 1 міста Сторожинець проводиться роз'яснення робота серед населення, як не стати жертвою шахрайства. Тому ми даємо вам буклетик такий, що ви довели до людей, які будуть до вас заходити, і розказали, що не, якщо телефонують нас до них на телефон, якісь повідомляють такі шахрайські дії, щоб вони зразу кидали слухавку і дзвонили на 102, повідомляли про дану подію. Співробітники поліції наголошують, найбільше випадків, коли громадяни втрачають свої заощадження, виникають через розголошення конфіденційної інформації банківських карток, одноразових паролів для підтвердження операцій та даних для входу в банківські застосунки. Максим Берник, новини Чернівців, телеканал Сі4.